щоб москалі здохли, що вони постійно обстрілюють нас. Усім вітання, друзі! Доброго ранку з Херсонщини. Їдемо сьогодні на Антонівку. Там трошки наші хлопці за Антонівським мостом відбили рашистів, відігнали. І, слава Богу, трошки тихіше. Але все-таки пострілюють. Так що їдемо. Повдівали броніки, їдемо вперед. Сильно обстрілюється, і майже кожен будинок обстріляний. Приїхали ми, друзі, в Антонівку. Заїхали в таку місцину. Це теж такий був не військовий об'єкт. Ви бачите, поруйноване все. Освічене, поруйноване. Розбите. Москалями. Це типу як райрада, щось таке. Аж такий був приліт. Такий був приліт прямий. Ось там поруйноване все. Зараз перегружаємося з одного буса інший. Це, друзі, Антонівка. Це Антонівка, йде, друзі, роздача води. Подивіться, які об'єми водички. Багато людей. Слава Богу, трохи притихло і зразу люди сходяться. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день. Живий, здоровенький. Так, так, так. Під'їжджає машина, привозить нам гуманітарну допомогу, водичку. Водичку вигружаємо і видаємо нашим волонтерам, сообщають своїм проживаючим жителям і видаємо кожному по 5-10 паків на руки чоловіку. Потім ми обезпечуємо, староста займається, у нас багато договори, раз в неділю і два рази в неділю нам йде поставка води. Я телевізор слухаю, страшно в місті. Дуже опасно. Дуже настільки опасно, що це просто вроді спеціально робиться, розумієте? У вас як в хаті? А? У вас хата ціла? Ні, ні хати, ні кухні, ні теплиць. Перший, саму першу, коло кладбища, Пірогова, чули таке? От. Так розбомбили, що так? Я знаю, а? Яким я, чого я стала жива, я не знаю. Причому в домі була. Ну це я, це настільки, моя внучка, вона інспектор по цих ділах. Оце предупреждення зараз і по телевізору, і везде. Не скупчуйтесь, не той, все, швидко, швидко. Друзі, така кількість, і це буквально на один раз роздати людям питну воду. Наскільки вам вистачає питної води, от, якщо видали, наскільки вистачає?
Неділі на дві, наверное, може й менше. На дві неділі, да. Так? Іменно а так доступу до води ви не маєте? Ну, маємо, в крані біжить вода, але вона не постійно біжить. Вона біжить де-то з 9-10 утра. І вона не придатна до пиття? Не придатна, тому що вона качає її генератор, а там вона біжить жовта, красна. Ага. Поки збіжить. Тобто помитись нею можна? Помитись можна, вона вважається як технічна. А іменно приготувати чай, кофе, суп зварити, що-небудь не таке, то вона не підходить. Просто люди бояться, її треба довго кип'ятити. Ну, і плюс, що це було, ну, ну, да, там підрив, же ж підрив Каховської, там і солярка була, да, різні. Заряди туди-сюди, бахки, ночами не спимо, сна нема ніякого, і ждемо щось швидше, щоб прийшло наше визволення, щоб свобода була в нас. Що можна би спокійно роботу знайти і все остальне. Да. Щоб життя наладилося за перемогу. Звісно, да. Стріляють. Ну, слава Україні. Ми чекаємо побіди. Героям слава. Головне, що і за нас заботяться гуманітарку. Ежедневно воду дають, продукти допомагають, лікарство старим, особливо старим людям допомагають, і молодіж, роботу дають. От. Ну, коротше, заботяться. Большое спасибо. Життя продовжується. Да. Життя продовжується. Да, продовжується. Ми йдемо на краще. Дякуємо вам за вашу гуманітарну допомогу. Благодарна вам. Спасибо.